розтає. Щас весною настає, снігу поїла стає. А чому тут так буває? Сонце його підгріває. А чому тут так буває? Сонце його пригріває, що ж синіє на землі? А що синіє на землі? Їжні проліски мали. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. То травичка вироста. А що гнеться під листа? А травичка вироста. Часи весною настає, сніг у полі простає. Та чому так буває? Сонце його пригріває. А що синіє на землі? Ніжні петроліські малі. Та що гнеться з-під листа, то ти травичка вироста. На полі собринить і обожай воронок дзвенить. Якого кольору весна? Вона смарагдово-зелена, як перше листячко у клена, як ніжна квітка запашна. Весна, весна, весняночка весна, із пензликом чарівним мандрує скрізь вона. Якого кольору весна? Вона яскрава і чудова, немов веселка кольорова, мов хмарка біла чарівна. Весна, весна, весняночка весна, із пензликом чарівним мандрує скрізь вона. Якого кольору весна? Вона, як сонечко і квіти, її завжди чекають діти і виглядають із вікна.